Всім привіт! Сьогодні 29 жовтня 2023 рік, Київська область, моя теплиця. І сьогодні нарешті хочу вам показати вже, як дозріли в мене, ну, переважно, практично всі плоди на гуаяві, псідіум гуаява грушеподібна. До цього я вам показувала відео, ось бачите, лимонної гуаяви літераль. Але вона хоч і родичка, все ж таки вона відрізняється і за ароматом, і за смаковими якостями. Ну, до речі, мені більш подобається оця грушеподібна, бо літераль, вона, ну, вона смачна дуже, але вона трошки кислувата. Ще я не знаю у цьому році, які смакові якості у цієї гуаяви, бо ще не коштувала. Якщо ви дивилися мої попередні відео, то ви бачили, що колись я знімала, позаминулому, мабуть, році, ця гуаява в мене росла. Зараз, бачите, вона в мене в ґрунті. Я вам вже це показувала. А тоді вона в мене росла в великому контейнері. Я коли зайшла у теплицю, я почула такий дивний, такий класний аромат. Приємний, дуже приємний, як на мене. Я думаю, що ж це таке? Що ж тут десь чи дозріло, або якісь квіти, ну такий тропічний, такий класний аромат. І побачила, на підлозі валяється плід. Він, звісно, пошкодився, трошки репнув. Я його підібрала, там декілька плодів ще зірвала і, ну, вам розповідала вже тоді. Мені дуже вона подобається. Зараз аромат вже розноситься по теплиці. Він не такий дуже сильний, як був тоді, коли плід відпав. Але все ж таки це вказує на те, що плоди вже дозріли. Бо є ще, бачите, он зверху ось один такий жовтуватий. Ось бачите, ще отакий трошки менший, бо цвітіння було поступове і поступово нав'язала. Але все ж таки, ну, хоча плодоношення у цьому році не таке рясне, як у минулому було. Ну, але ж все ж таки плоди є. І вони такі, так, ну, крупнуваті досить. Може, це відбулося від того, що в мене у минулому році вона дві хвилі плодоношення в неї було, бо цвітіння розтягнуте. І перше дозрівання плодів, було багато плодів, і воно нормально відбулося. А потім, коли в нас не було опалення, сама рослина не підмерзла, але постраждали дуже плоди. Ну і потім я її висадила у ґрунт вже, бо горщик, я вже контейнер не могла вже збільшувати, бо там вже був в мене на 80 десь літрів приблизно. І я вже вирішила її пересадити в ґрунт, ще пересадила ближче до опалювання. Ну ось такий фон поки що неприємний, бо бачите, ось кришка стоїть, газовий конвектор тут поруч, я його зараз віддала, деякі деталі там мені розточують, бо не годиться від нього якісь там форсунки, як мені, ну, мені як сказали, що вони не підходять для цього газу, який у балонах. Тому там щось мені розтачують, ну, треба зробити це, бо ми не розуміємо, що в нас буде з опаленням. Ось я її тут посадила поруч з цим газовим конвектором для того, щоб вона не мерзла. Бо вона досить теплолюбива, вологолюбива. Ну, ніби не вибаглива рослина, ну, як бур'ян росте, але ж ось до тепла і до вологі вона така дуже ніжна. Ось. Рослина, мені здається, хоча я її купувала, спочатку мені анонсували, що це вона щеплена, але я місця щеплення в неї не побачила. І мені здається, що це все ж таки сіянець. Але бачите розмір плодів.
досить непоганий. Ну, звісно, вона за розміром не така, як, наприклад, в Єгипті продається. Ну, плоди продають, та в готелях дають їх на шведський стіл. Але все ж таки розмір приємний. Звісно, вона більше, ніж літераль. Декілька плодів ще в мене тут висить. Ну і вона, я ж кажу, що вихочонава родичка, але вона відрізняється все ж таки. Не своєю структурою, структурою ні. Там таке ж насіння, дуже, дуже таке кам'янисте, ось, але ж вона відрізняється ароматом і смаковими якостями. Зараз декілька плодів я зніму, покажу вам, розріжу. Я ще її не коштувала, я ж кажу, що... Це я просто повз ходила і вже почала відчувати аромат. Потрогала, помацала, вони вже м'якуваті такі стають за консистенцією. Забарвлення, мені здається, вже їх справжнє відбулося. Я ж кажу, і аромат вже пішов. І я так думаю, що вона вже дуже смачна. Зараз покажу вам. Ну ось, бачите, для контрасту я вже ще зняла, ну вже практично предостанній плід я зірвала з літераль лимонної, щоб ви побачили, який розмір. І вірно, що я почала зривати, бо бачите, вже от так почала темніти там місце, де плодоніжка. І я навіть тільки торкнулася, вона вже відпала. Цей плід відпав. Я так їх перетрогала усі, і ті плоди, які добре так відвалилися в мене вже так при доторканні, то я їх зняла. Бачите? Аромат, ну, просто дивний. Ось я от зараз нюхаю літераль, вона теж пахуча, але не так. Не так, як оця грушеподібна псідіум, вона так пахне чудово, ну, не знаю, мені дуже подобається. Зараз, десь в мене ваги у кармані, ага. Ну, зараз зважимо. Так, зараз зважимо цю найбільшу. Що таке? О. Більший плід, бачите, 76 грамів. І менший. Практично 48. Ну і літераль так просто. 35-36, мабуть. Ось так вона виглядає. Пахуча, ну, просто я вже казала, що смак не такий яскравий у цієї гуаяви, ніж аромат. Аромат просто, ну, мені дуже подобається. Дуже дивний такий тропічний, прям такий явно тропічний, класний. Прям аж ух. Вже прям мрію її скуштувати. Зараз я розріжу, покажу, як вона зараз всередині виглядає. Ось розрізала, аромат рознісся ще більш такий інтенсивний, концентрований. Ось така вона всередині. Ну, кісточки, звісно, є. Як без них. Але ви знаєте, вони мені не заважають. Якщо, от, наприклад, у дрібної хурми, там у вергінки крупноплідної, вони мені так, знаєте, дратують, то тут якось ні.
І мені здається, так як я пам'ятаю порівняння з минулим роком, вона більш солодка. Хоча, в принципі, гуаява не характеризується такою якоюсь солодкістю, якимось таким смаком, прям таким явним таким прям. Такого тут немає. Тут більш поєднання смаку, консистенції і більш аромату. Воно у комплексі дуже-дуже так воно приємне і відчувається так, як щось таке дивне, тропічне, незвичайне. Мені дуже подобається гуаява оця. Я ж кажу, літераль, вона теж кайфова. Зараз я розріжу. Бачите, розрізала. Ну, ви знаєте, от зараз, ну, кислинка в неї, звісно, є. Наприклад, у цієї кислинки взагалі немає. У цієї кислинка є. В неї смак більш яскравий. Ну, тому що вона все ж таки трошки кислувата. Але все ж таки, ну, не знаю, мені більш подобається оця. Може, тому що я кисле не люблю. Вона мені за ароматом. Я хочу вам сказати, що я в Єгипті так якось я більш на гуаяву так не потрапляла. Ну, в Єгипті. Там її валом. Ось, і там вона мені теж, я, ну, бачила, що люди так, знаєте, не дуже, от, ну, наприклад, в родині вона не дуже всім моїм подобається, вони вважають, що вона ніяка, а мені подобалась. І плюс ще оці кісточки такі вони кам'яні, вони теж не подобаються багатьом, а мені якось вони так проскальзують легко, не знаю. Мені дуже подобається гуаява. Ну, я ж кажу, це мій суб'єктивний смак. Я, як могла, розказала вам про свої враження. Ще хочу вам додати, що гуаява, вона, ну, я вам казала, невибаглива. Вона, єдине, що їй треба, багато вологи і все ж таки тепло. Вона дає, цвіте і дає плоди на пагонах поточного року. Вона має квітки двостатеві. Вони, ну, другу рослину вам мати не потрібно. Вам досить однієї гуаяви. Якщо ж ви бачите, вона в мене одна грушеподібна, і літераль в мене теж одна. Ну, в мене ще є її, ну, не, як сказати, пара, а одного віку я вам показувала це. Ось вона стоїть. Зараз, якщо долізу, то вже пройдуся. Ось вона стоїть, бачите, у відрі. Вона одного віку з цією літералі. Просто я цієї гуаяві я збільшувала горщик, а ця бідна в мене весь час була в менших горщиках, і тому вона так постраждала у рості, і вона не зацвіла. Ось, ну, зараз я, якщо її не знайду їй нових господарів найближчим часом, буду вимушена її пересаджувати. Бо їй оце відро, їй, воно їй, о, ось, воно їй тісно вже там сидіти. Таких в мене дві, але ж кажу, от, що цієї, цей гуаяві, що оцей грушеподібний, ой, їй не треба пара. Єдине, що рослина потужна. Літераль не дуже, а ось ця гуаява, вона така собі, бачите. Коріння теж вона має дуже розвинуте. Вона дуже-дуже швидко засвоює свої контейнери і треба її перевалювати. Якщо ви цього не будете робити, будуть страждати і рослина, і плоди будуть дрібні. Тому все ж таки, я думаю, що треба відповідні умови. У квартирних умовах, ну, буде важкувато. Ну, якщо лоджія у вас є велика, така, щоб вона тепла була лоджія.
не так, як для цитрусів, наприклад, що можуть терпіти температуру близько, навіть близько 1-2 градусів, та й близько нуля. То гуаява, сама рослина витримає, але плодоношення постраждає. Як вам казала, що в мене друга хвиля плодоношення, вона, всі плоди, коли не було опалення, вони всі почорніли. Ось, так що. А так, рослина класна, любить, шкідники її люблять. Щитівка, червець накидається, як на морозиво. Бо я ж кажу, що деякі цитруси так не страждають від щитівки і червиця, як гуаява. Дуже-дуже люблять її ці шкідники. Треба весь час стежити і обробляти. Навіть от кліщ якось так не накидається, а ось ці дві зарази прям такі і чекають, щоб напасти. Зараз я вам щас покажу ще щось. Ось дивіться, ще в мене є, ну тут трохи заважає зараз, ну спробую так відхилити, приберу, мабуть, приберу цю сіяницю, в мене авокадо. Оце в мене два сіянці від плодів минулого плодоношення оцієї гуаяви, що плоди я вам показувала, грушеподібної гуаяви псідіум. Два сіянця. Їм рік. Ну, трохи там на місяць менше, місяців 11, може 10. Ось, і тут ще поруч в мене. Я собі, коли я поїхала перший раз до Єгипту, я привезла з собою декілька плодів і посіяла кісточки, ці насіння. У мене було дуже, вони зійшли всі, у мене дуже було багато сіянців. Я їх пороздарила, залишила собі 3, вони збільшились так дуже-дуже так собі непогано. Залишила потім собі 1. І 2 подарувала своїм подружкам. Подружкам по рослинах. Ми спілкуємось дуже багато. Ось. І дівчата теж їх вирощують. Вони в них себе почувають добре. І ось ми чекаємо тепер. У нас таке змагання, не змагання. Ну, будемо порівняти просто. Ну, трошки різні умови, мабуть. Все ж, і просто мені 3 рослини таких, ну, зовсім мені були не потрібні. Тому я собі залишила 1. Зараз спостерігаємо ми за цими 3 рослинами і будемо дивитися, в кого вперше вони заквітнуть і дадуть плоди. От бачу я тут, щось воно в пазухах випускає. Це, мабуть, будуть все ж таки листя. Ось така вона на відстані, вам покажу. Вона вже мого росту. Ось такий стовбур в неї. Така більше кущ вона в мене вийшла. Ось бачите, такий собі стовбур. Товстий. Такий штамп вийшов низький. Ось така рослина і 2 сіянця. Буду спостерігати, як воно буде себе поводити. Ось бачите, отут в пазухах. Не можу поки що зрозуміти. Ну, в принципі, і не час квітнути. Тому щось не знаю. Ну, побачимо. Не буду я гадати. Побачимо, що воно видасть, чи це листя буде. Ну, мені як воно трохи і на брунки якісь такі квіткові, здається. Ось так. От тут. Тут же вам не покажу з цієї сторони. Трошки, от бачите, вона там видно. О, по камелії вже занесла, все вже рослини. Вон, бачите, вони там висять, грушки. Так що отака от у мене гуаява.
якщо у вас є місце і бажання. Ну, спершу, звісно, місце, бо не буду вас водити в оману, там, знаєте, розказувати вам історії, що вона для квартири, для підвіконня. Ні. Я все ж таки вважаю, що і місця треба багато. Це, знаєте, як кажуть, ця дурня, що людям радять інжири вирощувати в квартирах. Ну, я не знаю. Якщо цитруси, там можна як місце знайти, бо є такі цитруси, які ростуть не дуже потужно, то, наприклад, ті ж інжири, навіть не то, що рослина сама по собі велика, в неї корнева система дуже-дуже мощна, дуже потужна. І ну 100 літрів буде, а потім же ж ще більше буде треба. І куди ви будете? Як ви будете тягати того горщику? Не знаю. Тому я ж кажу, якщо є відповідні умови, обов'язково заводьте. Дуже цікава культура, дуже смачна, дуже цікава, дуже така вода незвичайна, така тропічна. Ну, мені подобається. Так що такі справи. На все добре. Сподіваюсь, до зустрічі. Пока.